Марафон «Єдині новини» в ефірі. Для вас працюють команди фактів СІТВ та Вікон СТБ. Вранці росіяни знову обстріляли місто Нікополь на Дніпропетровщині. Принаймні 5 людей поранені. Двоє з них їхали у машині, коли поряд з нею розірвався російський снаряд. У місті понівечені будинки, дитячий садок та кілька приватних підприємств. Троє людей загинули внаслідок нічного обстрілу в селищі Курдюмівка, що під Бахмутом на Донеччині. Знищено два будинки. Під уламками одного з них загинуло подружжя, у другому – чоловік. Загалом цієї ночі окупанти обстріляли 11 населених пунктів на Донеччині. За словами голови місцевої облвійської адміністрації Павла Кириленка, найбільше ворог поціляв у Авдіївку. По місту гатили 6 разів з артилерії та РСЗВ. Інформацію про постраждалих поки уточнюють. У нещодавно звільненому Святогірську на Донеччині загинув рятувальник. Він розміновував територію. Трагедія сталася сьогодні вранці. Який саме боєприпас детонував, поки з'ясовують. Про це повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Він закликав насамперед мирних жителів, які досі не евакуювались, бути вкрай обережними, бо окупанти залишили по собі чимало небезпечних сюрпризів. В жодному разі не можна піднімати незнайомі предмети, а про такі знаки хитки відразу повідомляти поліцію чи ДСНС. Нагадаю, кілька днів тому на Харківщині загинуло двоє рятувальників. Їхнє авто підірвалося на ворожій міні. Троє людей були поранені внаслідок нічного обстрілу Миколаєва. Близько другої ночі росіяни вгатили по місту ракетами С-300. Одна з них влучила у п'ятиповерхівку та знищила горішню квартиру. Також пошкоджень зазнав сусідній 10-поверховий житловий будинок. Ракетні удари наносилися з тимчасово окупованої території Херсонщини. Дві ракети впали на подвір'я багатоповерхових будинків. Одна з них, на жаль, влучила просто у дах новобудови п'ятиповерхової. Чудом обійшлося без жертв. Тривають дії з усунення наслідків обстрілу. Уламками та вибуховою хвилею в житлові багатоповерхівці винесло вікна, двері, понівечило балкони. А я якраз у другій кімнаті сидів, смотрів телевізор, і думав, не спиться, а то хлопці. І от, успів упасти. Два хлопка, перший такий не дуже, тільки рама одну вибила, а другий сильний. От. І в мене вилетіли всі вікна, і рама, і балкон. От же, все розбито. Пошкоджено також теплотрасу, дитячий майданчик та кілька припаркованих автівок. Також через ворожий обстріл зруйновано складську будівлю. Там одну людину шпиталізовано. На місці влучання виникла пожежа, яка була оперативно ліквідована. Водночас у Миколаєві, що перебуває під регулярними обстрілами, волонтери встигають допомагати не лише людям, а й тваринам, які залишилися без господарів. Небайдужі возять корм до пошкоджених російськими снарядами багатоповерхівок, а також до прифронтових та звільнених від окупації сіл. Детальніше Луїза Єрьонна. Я не можу просто так сидіти, я не буду виїжджати звідси, це мій город. Вагів до початку Великої війни був програмістом, займався розробкою сайтів. Та після 24 лютого почав шукати, де може бути корисним ще. Я зв'язався з ребятами, зі знайомими, попросив, допомогти мені знайти якийсь волонтерський центр. Я хочу робити що угодно, але я не буду сидіти рівно, і от з тих пор я вже волонтерю. Відтоді Вагів разом з друзями почав возити гуманітарну допомогу до прифронтових та звільнених від окупації сіл. Та поруч із нужденними мешканцями помітив зграю голодних та покинутих господарями тварин, які блукають у пошуках їжі. Дуже багато людей виїхало в селах, і, виходить, дуже багато животних залишилось. Я коли дивився на цю ситуацію, у нас з'явився корм, я сказав, що, ребята, у нас є корм, ми можемо возити. І люди обрадувалися цьому, тому що корму не вистачає. Аби нагодувати сотні чотирилапих, волонтери звернулись по допомогу до європейських фондів. Ті почали доправляти корм. Та й самі зооволонтери відкрили збір донатів для тварин. Бо щодня до них зверталися люди, які самі були змушені годувати десятки покинутих домашніх улюбленців. А животних дуже багато. Тобто бувають села, де на одній вулиці живе 2-3 чоловіки, які кормять травою з 20 собак, 10 котів. Ось це мішок собачого корму, 10 кілограм. Я зараз таких загружу 20 штук. Візьму ще пару пакетів кошачого і поїдемо, відвеземо цю жінці постраждалій, яка до нас звернулася після обстрілу. Вагів прямує до пані Людмили. Минулого тижня ворожа
каже, ракета поцілила за кілька метрів від її будинку. Лише дивом ніхто не постраждав. Тоді з вулиці виїхало багато сусідів, а котиків та собак вони лишили. Тепер жінка разом із сусідкою підгодовує усіх тварин. Я коли прихожу до сусідки, я в підвалі ночую в неї. Я от прихожу в 6 часов утра, от вони тут сидять всі. Вони вже привикли здесь на вулиці, ці собаки, нам прийшлося їх кормити. То, що ми пайок отримали по 7,5 кілограма рису, ми все собакам варили. Чекають тварини і на приїзд волонтерів. Їх теж уже тут запам'ятали. А Вагів з однодумцями каже, своєї справи вони не полишать, як би небезпечно не було в регіоні. Луїза Ірьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. 16 безпілотників «Шахет» за ніч знищили Збройні сили України. Про це повідомляє командування повітряних сил. З 22 на 23 жовтня дрони «Камікадзе» вкотре масовано атакували південь України. 14 іранських «Шахетів» наші захисники ліквідували на Миколаївщині. Ще два БПЛА, яким вдалося прорватися з півдня, збили зенітники на сході та півночі України. Нещодавно речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат зауважив, від 70 до 75% дронів, які вилітають на наші території, українські захисники знищують. Зокрема, від 13 вересня, коли шахеди вперше зайшли в український повітряний простір, українські оборонці поцілили 273 дрони «Камікадзе». Літають вночі, значить виявляти їх візуально немає можливості, виявляти їх можна лише радіолокаційними засобами. Тобто ті системи вогневі, що мають радари, так, які можуть радіолокаційно виявити ціль та їх знищити ракетою. І тому таких засобів потрібно. І якщо європейські партнери можуть допомогти будь-якими засобами вогневими, щоб ми не витрачали більше ресурсів саме на збиття, тому що повітряні сили – це основна завдання, це не допустити російської авіації. Двигуни української компанії «Мотор Січ» виявили у збитих вертольотах російських окупантів. Почесного президента підприємства, екс-нардепа В'ячеслава Богуслаєва, вже затримали його, підозрюють у пособництві державі-терористі та колабораційній діяльності. У Запоріжжі СБУ затримала і начальника департаменту зовнішньоекономічної діяльності «Мотор Січі». За матеріалами слідства, ці посадовці діяли у змові з наближеними до Кремля представниками Ростеху. Це один із головних виробників озброєння військової армії. Відомо, що українські авіадвигуни надходили в Росію оптовими партіями і використовувались для виготовлення трьох військових гелікоптерів, зокрема і К-52 «Алігатор», який Росія постійно застосовує у війні проти України. Схему налагодили за посередництва третіх країн, і нібито вони, а не Росія, були замовниками двигунів. Утім, СБУ вже встановила всіх організаторів оборудки. Слідчі дії тривають. Ну і як і продовжується полювання на алігаторів, яких виявили українські двигуни. Наші героїчні зенітники напередодні приземлили одразу два російські ударні гелікоптери К-52. Загалом же за увесь час війни армія Росії вже втратила понад 67 400 своїх солдатів. Наші військові ліквідували також більше 2,5 тисяч танків, понад 5250 бойових броньованих машин, більше 1500 артилерійських систем, понад 350 реактивних систем залпового вогню, майже 190 засобів ППО, 270 літаків та 245 гелікоптерів, понад 1300 безпілотників. Знищено понад 4 тисячі одиниць автомобільної техніки, 350 крилатих ракет і 16 кораблів. А в Росії знову впав військовий літак. Цього разу сталося це в Іркутську. Російські пабліки пишуть, що це був винищувач Су-30, який вилетів з авіазаводу. Це підтвердив і губернатор області. Літак впав на двоповерховий житловий будинок. Почалася пожежа, що поширилась на 200 квадратних метрів. Півтори сотні будинків лишились без світла. Російські пабліки пишуть, що весь екіпаж, а це два пілоти, загинули. Чи є жертви серед цивільних, інформація поки відсутня. Відомо, що в будинку на момент падіння винищувача перебувало троє дітей. Їх, за інформацією російських телеграм-каналів, встигли витягнути. Це що? Я зрозуміти не можу. Як будто упало щось. Самоліт, мабуть, упав. Ой, божечки. Без амуніції, зброї та належної підготовки влада Російської Федерації поставляє на фронт все нові партії свіжомобілізованих, а ті скаржаться, що не отримують обіцяних коштів і навіть їжі. Як новоспечених солдатів Федерації відправляють на неминучу смерть? Сюжеті Ксенії Павлиш.
Мобілізація, або ж як це нині частіше називають, могілізація, у Росії в розпалі. Ось один з перших фіналістів акції від Міністерства оборони РФ. Солдат Нікіта з Челябінська пішов воювати в Україну 29 вересня, а вже 4 жовтня його спакували додому. 6-го відспівали. Нету обічної підготовки. Це відправили, як пушечне м'ясо. Та хто знає, чи не очікує така ж доля і на побратимів Нікіти. Невдовзі. Ось так російських мобілізованих з Краснодарського краю привезли в українське поле і сказали захищати свою батьківщину. Та навіть не дали лопат. А уся амуніція, кажуть, придбана їхніми родичами. Ми знаходимося десь в полях України. Нас просто як собак викинули. От реально в полях. Ні лопат, нічого з собою нету. А із обмундирування тільки своє лічне, що нам гуманітарна допомога помогла. Живемо просто в полі. Ні, привозять якусь їду. Буквально два рази в день. У нас в воєнниках просто написано, ніяких воїнських печатей, ніяких воїнських частей не указано. Просто як партизанський отряд. Не записували нічого у військові квитки. Ймовірніше за все, аби згодом їхнім родинам не дістались виплати. Втім, деякі новоспечені солдати виявились кмітливішими і почали відмовлятися воювати. Ось 20 росіян з так званої ЛНР, у яких відібрали зброю і кинули, як то кажуть, на підвал. А все тому, що не хотіли захищати родину без підготовки. Отак ми живемо. Отак ми ходимо в туалет. Лице спрячься, якщо так болить. І так ми спимо, кушаємо. Ось у нас поміщення. Все сирое, все бомжатське. Ось така життя. А ось так відбувається тренування мобілізованих перед відправленням їх на фронт. От, господа, адміністрація Криму. Ось така у нас іде бойова підготовка. Відправка на фронт. Вот. Интересно, чего мы туда едем? Копать или траву косить? Или защищать родину свою? Интересно. А цим новомобілізованим цікаво, чому їм не виплатили обіцяного і чому не надали ані амуніції, ані нормальної зброї. Нам не виплачують денежне удовольствие, обещанного Міністерством оборони Російської Федерації. Находимся здесь 27 числа. Прошло 3,5 недели. Нету до сих пор разгрузок, перчаток, бронежилетов. Каски и бронепластины выданы турецки. Не очень хорошого качества. Та відсутність амуніції не спиняє росіян іти на війну, деяких навіть повторно. Ось один з бурятів, який у перші дні повномасштабного вторгнення Росії потрапив в полон. Це архівне відео. Меня зовут Касаткин Натан Юрьевич. Слава Украине, героям слава. Путин, хуйло, Львов, привет. Після обміну повернувся додому та за якийсь час пішов воювати проти України знову. Днями його, як і Нікіту, спакували додому. У такому ж таки чорному пакеті. Ксенія Павлишин, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Енергетики продовжують ліквідовувати наслідки вчорашніх ворожих атак на енергетичні об'єкти. Вже відновлене живлення після масованого ракетного удару країни-агресорки на Хмельниччині. Та роботи ще тривають на Рівненщині та Черкащині, повідомили в «Укренерго». Усю ніч не припиняли роботу і ремонтні бригади «Волиньобленерго». У деяких містах спостерігається знижений рівень напруги. Задіяні всі можливі резервні схеми живлення. На ранок електропостачання на Волині відновили 91 тисячі споживачів. Досі знеструмлені помешкання у майже 10 тисяч абонентів. Зокрема, це жителі Луківської та Головненської громад, а також міст Коваль та Луцьк. Здійснено влучання по об'єкту енергетики за попередньою інформацією ракетами ХАС-1, три ракети. Об'єкт енергетики, на жаль, майже повністю зруйновано. Ворог є надзвичайно підлий, надзвичайно підступний. Сьогодні ми бачимо, що вони неприкрито заявляють про те, що необхідно повністю знеструмити Україну. Фактично вони хочуть нас знищити, простих людей, нас, українців. Не здамося ні в якому разі. Нині по всій країні інфраструктуру після ракетних обстрілів цілодобово відновлюють 70 ремонтних бригад. На Київщині, Чернігівщині, Черкащині, Житомирщині та у столиці довелося вдатися до віялових відключень. Усе задля того, щоб уникнути перевантаження мереж у цих регіонах. Українців закликають і надалі заощаджувати електрику. Нагадаю, внаслідок вчорашньої ворожої атаки на енергетичні об'єкти України без електрики у семи областях залишилося майже 1,5 мільйона українців.
Щодня тисячі хлібин для жителів прифронтових населених пунктів та військових у Києві. Увесь період повномасштабної війни продовжує працювати інклюзивна пекарня Good Bread. Попри постійні вимкнення світла через обстріл окупантів, її працівники від ранку печуть буханці для нужденних, бо вірять, їхня робота потрібна. Історію пекарні, яка допомагає вистояти за воєнних часів, розповість Вікторія Покацілова. Готовий хліб ми виймаємо з пічки. Із задоволенням Михайло показує нам заміст тіста, випікання та фасування хліба. Вже 5 років він пекар і любить свою справу. До цього, каже, через ментальну інвалідність його нікуди не брали. Тяжко знайти роботу для нас особливо, бо нас ніхто не хоче, бояться взяти на роботу. 2017-му Михайла покликали в інклюзивну пекарню Good Bread, куди набирали саме людей з інвалідністю, аби дати їм шанс на професійний розвиток. Він навчився тут випікати круасани, кекси та багети. Та сьогодні його команда, розповідає чоловік, набагато більше, ніж раніше. З початком війни роботи додалося, бо у пекарні нова соціальна мета. Позаду мене понад 2000 готових хлібин вже спаковані ось ці дві автівки. 300 з них лише виготовили за сьогоднішній ранок. Щодня пекарня надсилає свій хліб у прифронтові та щойно деокуповані населені пункти України. Сьогодні усе це добро поїде до Харкова. Приблизно через 10 днів після початку воєнних дій вже не сиділося на місці. От, і ми відчули, що там є велика потреба у допомозі у різних областях. З березня пекарня передала понад 170 тисяч хлібин військовим та цивільним у Київській, Чернігівській, Харківській, Донецькій та Луганській областях. Після звільнення Харківщини значні партії почали доставляти у Ізюм, Балаклію та Куп'янськ. Михайло каже, слідкує за фотографіями волонтерів з місця доставки і відчуває свою роботу потрібною. Добре діло, що до них доходить, бо є що їсти. Викладають фото, де приїхали хліб, вже привезли, і цим роздають людям. І я дивлюся, люди там буває посміхаються дуже гарно. Деякі сльози пускають. Випічка хороша, температура видержана, угічна. Дякую. Не може натішитися результатами і пані Галина, головна технологиня і шеф-кухарка у пекарні. Пишається, змогла навчити пекти десятки небайдужих українців, аби встигати готувати для доставок по кілька разів на тиждень. День ми випікаємо до 2000. Повністю перекваліфікація, тому що до війни ми пікли кекси, торти, круасани. Наш хліб хвалять, просять. І ми від всього серця ми його випікаємо. І з удовольствием обучаю, з удовольствием приймаю волонтерів, при тому, що волонтери у мене професії надзвичайно. У мене працює заслужений артист України, артисти, барди, оператори. Серед них Костянтин Міхно. Замість борошна і тіста в руках він звик тримати мікрофон або сценарії. Він ведучий, актор театру та кіно, зокрема й серіалу «Кріпосна». Знаєте, під час війни я насправді пекар, тому що зйомок в мене дуже-дуже мало. Зараз ми тільки не дізняли «Кріпосну», четвертий сезон. Ми возили під Чернігів хліб в села, в яких доми просто лишилися одні стіни. І до жінки, яка жила півтора місяця, якщо не помиляюся, в палатці, в наметі маленькому, ми привезли хліб, і вона просто плакала. Діти беруть цей хліб, і вони навіть бояться його їсти, вони його нюхають. Допомагати, як можеш, незалежно від професії і статусу. Це про цю пекарню, переконує і Патрік. Американець раніше працював у посольстві США в Україні, а тепер укладач тіста. Я все життя займався дипломатією, але зараз моя особиста ціль – допомогти робити якомога більше хліба, бо є багато сіл в Україні, яким це потрібно. Мені розбиває серце бачити, як люди плачуть, отримуючи цей хліб. Робота тут не лише допомога іншим, а й собі, каже Катя. Дівчина пережила втрату домівки і пекло окупації в Маріуполі. Чесно, мені тяжко про це говорити. Мені треба було знайти заняття, щоб розрадити своє існування якось. Роботи тут щодня більше, оскільки через перебої електрики хліб ще й треба приготувати у коротші строки, доки є живлення. Усіх охочих волонтерити Good Bread запрошує до себе на кухню. А пекарі, серед яких Михайло, певнять, усьому навчать. Головне – працювати з вірою у перемогу. Переможе, бо ми не зламні, в нас сила. Вікторія Покатілова, Віктор Зеленков, програма «Вікна СТБ», єдині новини.